радуется у себя трох, да, из такой вещей, ну, как, все она рассыпалась поступово, ну, вы зрозуміли, как в цьому, как в Великому каньоне в США, да, то есть, ну, бачите, от, ерозія, то есть, вона розсипалася поступово, і оця насипна частина знизу, це та частина, яка, ну, ви зрозуміли, да? Ну, ви поняли. Ні, ну, не буду казати, там вивітрювання, там якісь магнезіальні процеси там. Просто якби встановити тут камеру, да, яка знімає там протягом мільйонів років, то була б цікавий ролик в прискореному режимі, як скеля руйнується поступово, перетворюючись на пісок. Кусочек с елочками. Крим теж росте, Крим теж на лодіху.